Чому в нас стільки церков багато, і коли з Японії приїхали з Бучі, браття, яка на суді був перший дом на Волині, там в Підубцях, де милосердя, вони приїхали, так кажуть, слухай, тут стільки церков, ізобілля церков, каже, вам тут дуже добре, легко. Я кажу, так, при ізобіллі церков нема ні одного дому милосердя, це єдиний. І то багато всяких, ну, якби, препятствий в тому служінні, все. І я так думав, чому? Чому так само подивився Німеччина, ті самі віруючі, да? Але при всьому цьому, там діло йде, і вони участвують в ділі милосердя. Я так собі задумався, і знаєте, мені така прийшла думка. Вони переселенці. Вони переселені. Свого часу вони виїхали в Росію, там, на роботу, там, потім Казахстан, потім ще якісь моменти, потім вони знов переїхали назад. І люди, коли переміщаються з місця на місце, то, знаєте, Господь говорить до Моава, каже, ти, каже, не був переливаємий, і що йшов в тебе, що, появився запах твій, недобрий, нас треба переливати, нам треба з місця на місце. Чого Господь постійно Авраама переселяв з місця на місце? Чому? Щоб не пускав коріння тут. Він каже, я тут тобі не наступу ноги не дам. І нам свойственно, знаєте, як ми довго сидимо на місці, то в нас появляється запах недобрий. То щоб того з нами не було. Знаєте, а люди, коли переселяються, знаєте, от я не один раз переселявся з місця на місце. Я знаю, що це таке. Коли ти, вроді би, ну, тільки все наладилося, тобі раз треба з місця зніматися, йти на друге місце пожити. Знову туди зніматися, йди туди, поживи, там поживи. І слухайте, ну, йдеш налегке, ти не прив'язуєшся ні до чого, бо ти переселяєшся. А людина, яка осіла добре, сидить, і в неї оце появляється. Я так собі думаю, слухай, ну, в них там праця йшла, так все. Я думаю, чого тут так, ну, мало хто в цьому, в цій справі був, ну, задіяний з людей, одиниці. І от мені прийшла така думка, тому що говорить одне, говорить можна, а от робить, воно важче. Говорить про милосердя можна. Можна часто читати ці місця Слова Божого, але бути милосердним не так просто. І от, вроді би, дивися, Господь говорить в своєму слові за милосердя до євреїв, які були під законом, він говорив їм за милосердя. Говорив. І він говорить, що будьте милосердні, ну, один до одного, каже, заповідь, каже, полюби Господа Бога і ближнього свого, як самого себе. Він учив. Але подивися, люди говорять за милосердя, і в той же момент нема милосердя. Нема милосердя. Там ми читаємо в малих пророках. Каже, не стало милосердя. Четвертий розділ Осії. Слушайте слово Господнє, сини Ізраїлєві. Господь звертається до Ізраїля. Каже, слухайте слово чиє? Господа. Господь говорить. Ібо суд у Господа жителями сієї землі. А ми були взагалі не народ. Написано так в Біблії. Тепер народ Божий. А він каже, до Божого народу звертається, каже, слухайте. І каже, ібо суд у Господа жителями сієї землі. З ким? Потому що нет ні істини. А кому істина відкрита? Світ знає істину чи ні? Істина відкрита нам, віруючим. Істина була відкрита для Ізраїля. Господь дав їм слово, воно є духовне, а розуміння мали не всі. Чому? Тому що вони жили вірою. Каже, шукали в ділах закона, каже, через що вони приткнулися, на що вони оставлені. Каже, Господь, я милості хочу, не жертви. Вони приносили жертви день і ніч, служили Богу, старались догодити йому, а от милосердя не мали. Ібо суд у Господа жителями всієї землі, тому що нет ні істини. Якщо нема істини, то нема правильного розуміння. Слово можна вивчити. А розуміти слово
воно дається по благодаті. Каже, Бог гордим противиться, смиренним дає благодать, а благодать нас навчає. І тому, що благодать говорила до твого і мого серця, нам треба що? Бути милосердними. Нам треба, коли в нас гординя наша, чи в нас своє поняття, чи ми, я в своєму переконаний, і я десь гноблю людину і не розумію його положення, бо я не був в цьому положенні, і мені кажеться, все так просто, бо я свободний від того. А людина поневолена тим гріхом, поневолена якимись речами, і каже, суд без милості. Ви знаєте, недавно я пережив такі моменти, коли тільки говорили за милосердя, і тут же сразу якісь дії пішли, і сразу його нема того милосердя. Бо, я говорю, знати – це одне, слово трактувати – це одне, але бути милосердним – важко. Чого? Тому що не вміщається в мене поступки ваші. Чого ви так робите? І я вважаю, що треба отак, отак, отак. Ну, якби Бог попустив тобі. І ти пішов би все положення, увійшов би, ти зрозумів би, що не все так просто, не все так же ясно тобі в твоїх очах. Тобі вже кажеться, що отак і все, і буде отак. Міра у Господа. І Він знає серця людей, і Він знає міру кожного із нас. Тому що нет ні істини, ні милосердя, і нема богопознання. Нема милосердя і не буде богопознання. Тому що, я говорю, смиренним Бог дає благодать. А смиритися – це своє «я». Принизити, да? Послужити людині і оказати милість спочатку. І, знаєте, можна бути правим в цьому случаї бути правим, в третьому бути случаї правим, а в четвертому ти вже уверен, що ти правий і оказався неправим. Ви не попадали в такі ситуації? Ні. Я попадав. Коли в тебе вже практично життєвий є якийсь досвід появився, що ти вже щось знаєш, щось розумієш, і ти вже не бодрствуєш, і ти по привичці щось можеш робити, а фактично ти помиляєшся. І в цій ситуації ти помилився. І це не так, як ти думав. І це тут не так сталося, як ти говорив. В тебе є досвід життя, але в тебе нема пильнування в житті. Ти не пропильнував. І ти поступив опрометчиво, і ти попав. І у Давида був досвід життєвий, життя з Господом, але він помилявся. Помилялися і патріархи, ми читаємо, тут за них написано. Нам свойственно помилятися, тільки Господь не помиляється. А чи завжди ми поступаємо по духу, чи завжди у нас вибір є правильний? І чи завжди те, що ми думаємо, чи ми помишляємо, воно є від Господа? Чи ми не обманюємося? І Слово Боже каже, брати мої любі, не обманюйтеся. Бог поругань не буває. Що посіємо, то і пожнемо. І куди ми сіємо? Якщо я тільки десь про своє починаю думати, все, я неправильно сію. Я сію в плоть. Каже, відійди від мене, сатана, бо ти думаєш не те, що Боже, а те, що людське. І от людський страх якийсь прийшов. А що, а як буде, а все, і ти перестаєш довіряти Господу. І тоді приходять, ми живемо вірою. А віра – це коли ти не бачиш, що щось є, але по вірі воно обростає, і ти вже бачиш, що є. Його ж не було, правда? Господь дав бажання, хотіння щось робити. Ти довірився цьому, почав робити, а прийшов час, і воно що? Обросло, і вже щось є. Тому хай Бог благословить, щоб ми йшли вірою і не знемагали, і не покладалися на свій розум, і не дивилися друг на друга, не заздрили, подражали в доброму. Тим, хто йде вірою, хто перемагає, а не тим, які зупинилися і починають жити по плоті, і дивитися, і заздрити, каже, от мені би так. І отак в Слові Божому написано, каже, я 72-й псалом, ми читаємо, каже, в невинності омивав руки свої, каже, але позаздрив людям, які благоденствують в цьому віці. Каже, думаю, їм добре. Так вони ще чинять гріх, всяке беззаконня, і їм ще ведеться добре. То каже, якби я так думав, то я був би винний перед родом синів твоїх. Не каже, це тяжко мені було. Тяжко людям буває зрозуміти. Але каже, коли відкриття отримав від Бога, чи коли війшов в світилище Боже, то побачив кінець. Бог відкрив. Їм страх прийшов. Каже, Господи, то ти на скользких путях їх поставив. І мгновенно не звергаєш їх в пропасті. Ну, зрозумів, але по такому по житті дивитися, ти нічого не поймеш.
Якщо ти будеш дивитися так, як ти розумієш, як людина дивиться, ти нічого не зрозумієш. Хіба що Бог відкриє, а коли зрозумієш, коли Бог відкриє, тоді шкода цих людей. Ти розумієш, що, каже, недовго вони пробудуть на землі. Чи якщо він і до старості доживе глибоко, і в старості помре, добрий, присичений, то, каже, діти їх, його після нього не поживуть. Вони будуть народжуватися на злидні. Чому? Тому що батьки грішили, їх вже нема, каже, діти будуть нести беззаконня батьків своїх на собі, бо є доля. І така доля, каже, чого така доля тяжка? Тому що попередники попрацювали, що у тебе така. А той, слухай, нічого ж народився, тільки нічого ж доброго ще не зробив, а вже долю має добру, ні? Раді кого? Раді батьків. Бо батьки потрудилися. Каже, імені від родителей, яке зібрали, таке й маємо. Але ми дякуємо Богу, що в Христі Ісусі Бог нас перемирив над собою. Не міняє гріхів, переступів ні наших попередників. І дає нам долю кращу в Христі Ісусі. Але ну, по життю ми маємо різну боротьбу, да, і з людьми спілкуюся постійно, дивлюся, ну, хтось навіть і не задумується, комусь так важко, але не задумується, як буває ще людям набагато важче. І люди кожен день не мають спокою ні вночі, ні в день, постійно мають боротьбу, і вони би скоріше померли, чим так жити. Але є надія в них на Господа, вони терплять і все. І хтось каже, пану, не вже таке є. Ми не знаємо, тому що ми не буваємо там. А якщо буваємо там, то знаємо тоді, що не всім так легко і добре. Це вчора один брат розказував, каже, взяв одного братка, каже, ну давай там з'їздимо в одну ну, сім'ю. Каже, приїхали в ту сім'ю, каже, там підлоги нема, земля, а посеред тої ну, землі кроти повиривали, що нори такі всі, знаєте, терикони там ну, стоять в землі. І каже, жах, в одній там кімнаті діти, в другій там та мати така нещасна. І це, а її взяли чоловіка на реабілітацію, то, на Дім Милосердя взяли. І він каже, заїдьте, бо там переживає, що там їсти може чи нема. А там дійсно їсти нема нічого. І той віруючий чоловік, який має достаток, має все, каже, подивився на то, каже, слухай, він в жах прийшов, каже, невже таке може бути в нашій країні, невже таке може, ну таке побачив. Отаке може бути, тому що якщо ти ніколи не спускався в ці резервації, ніколи не спускався на ці притони, ну воно тобі з однієї сторони не треба, але хоч на екскурсію сходи. Так само там один браток, у нас в нього діти там все, почали між собою щось там ну, тузатися, щось їм мало, щось їм не вистачає. Він їх, ах ви так, збирає їх в буса, повіз їх на дитячий будинок, де діти там сироти, ці інваліди, тось, завіз їх. Вони як подивилися, дітки стали шовкові, все. Ну, подивилися, як живуть інші люди. І знаєте, коли нам все время добре, то і ми не ходимо, не дивимося, де не добре, то нам кажеться, слухай, нам так вже погано стає жити, нам вже так тяжко, ми забули, як нам було тяжко там, де ми були, на тих дорогах, де ми ходили. Вже забуваємо, я згадую, я просто прошу, щоб Господь мені нагадував. Господи, нагадуй мені, коли мені стає добре, ти мені нагадуй, як мені було, коли я був в гріху. Як я страдав біль у всіх кістках, коли я був в страшній депресії, коли я був безнадійний, коли я кликав до тебе і відповіді я не отримував, тому що приходила думка, яке ти маєш право взивати до Бога. А за Ісуса Христа я не знав. І я замовкав собі, закусував собі губи і страждав собі мовчки і розумів, що нікому ти сам собі вибір свій зробив в житті. Все, по ділам і получаєш. І ти розумієш, ти обозлений на всіх і на все, і на себе, і на людей, і всіх ненавидиш, тому що тебе нема виходу, тебе загнали в куток. І як добре, що хтось підійшов, сказав, Ісус тебе любить, правда? Але брошури давали мені постійно, десь тут я ходив в городі, то мені все время брошури дадуть. Ну ніхто не сказав за примирення. Я прийду ту брошуру, дивлюся, я взагалі понять не можу там.
кидав ці брошури, там в мене в Азі було, і там їх, їх накидав, тих брошур. Якісь там картинки, малюнки, дивись, якийсь там стуло намальоване, бред, думаю, що воно таке. Де кидав їх ти. Не торкалося воно мене через це. Аж поки особисто не засвідчив мені один чоловік, який на півроку раніше мене покаявся. Невіруючи мені підійшов і сказав про Ісуса Христа. А той, який недавно разом зі мною там на притоні сидів, то той прийшов і сказав мені. Каже, ти маєш надію. Ти прийди до Бога. А як я прийти до Бога? На що я йому потрібний? Він святий, я грішний. Він для інтелігентних людей, для добрих людей, не для яких, як я. Та ні, каже, ти до нього поклич через Ісуса Христа. О, за Ісуса Христа я чув, який я не розумію, на що його розп'яли. Для чого Богу було віддавати його щось взагалі непонятні речі. Він мені пояснив, що він помер за тебе. І коли ти прийдеш до Бога через Ісуса Христа, то він тебе прийме. Або щоб діла достойне покаяння, то дасть собі покаяння. І ти будеш новим чоловіком. І живи, і не гріши, роби діла достойне покаяння. Далі так і читай Євангеліє. І я пішов послухати, вроді би, ну, що я там понімав. Але воно мені це слово запало в серце. І я пішов собі на кухню, склонив коліна, помолився до Бога в тайні. Як він казав, не до образа, а так, є Бог Дух, каже, ти отак помолися, звіри, що він тебе чує. І Бог, бачачи таємне, воздасть тобі явно. І точно, вроді би трохи стало легше. А потім, на другий день, прийшла така спокуса, що я забув за Бога, за покаяння, за все на світі. Мене як вдарило і у кістках. І депресія така дійшла, який там Бог, яке там що, бігом на притон, погнав, бо я раб гріха, погнав мене і в цій дорозі. Господь проговорив моєму дусі, оце ти йдеш і вороття вже не буде. Я зупинився, важко вертатися назад, тебе трощить твої кості, в тебе депресія, там тебе ні, лікарства, тобі там нема ніякого, лікарства там на притоні, іди туди. І я повертаюся назад, чи все, що ти, куди ти йдеш, чоловіче, ти що, нормальний, ти ж здохнеш тут. Лучше здохнути, але не там здохнути, ще вічності мучиться. Лучше тут здохнути і тут, а раз перемучиться, то хоч якась надія буде. І маючи цю надію, повернувся назад, і Бог дав покаяння, виплакався, якось легше стало, і відчув, що буду жити, смерть відійшла. Слава Богу. І так Господь досі спасає. Коли ти цей путь пройшов, то тобі легко говорити про цю дорогу. Легко говорити людям, які способні слухати. Але тільки по очам дивишся, думаєш, ти цьому безполезно говорити. Вчора згадував випадок теж. Йду біля ресторана, тут в Рівному, і в Дусі. Зайди в ресторан. Та як, Господи, ти мене в ресторан посилаєш? А що я там буду робити? У мене ж мислик, що буду пити там, навіть, чи що. Ну що ж в ресторан іти? Що мені на притон іти? Да не для того, я тебе туди посилаю. Я посилаю, щоб там використати тебе. І я заходжу, вони ще там стоять, там сіла така капела, і вони там починають з тебе сміятися. О, святий прийшов. І починають регочуть з тебе, ти стоїш так, думаєш, ух, плод тебе що ж бере? Ти що? А то це взагалі таке кончене, молоде вже воно прожито. І то, як кончене, молоде прожито, зараз в Англії живе віруючий брат, який увірував тоді, і отак поїхав там десь вчитися, там лишився і служить Богу, слава Богу. І думаю, все таке молоде, вже таке закінчене. А ти такий начатий. Ні? І так не знаєш де, правда? А Господь спасає. І не по нашому уму, і не по відінню наших очей, правда? І не на наших дорогах, які ми вибираємо. А до кого, коли ти не думаєш, ти тебе використає десь, і все, і ти прославиш Бога, і ти побачиш той добрий плід в житті, ти дивишся, що це благодать, це не ти, це Господь тебе використав. І тебе радість від того. Слава Богу, то ти спасений, ти в ньому, і він в тобі. Слава Богу, є надія. А як ми цього не переживаємо, благодаті Божої, то ми, нам все воно не те. То щось не те, ми десь втратили Христа на дорозі. Знову треба шукати, знову треба його знайти. І коли знову знаходимо, то знову тішаємося, правда? А коли втрачаємо, то знову треба шукати. Аж поки не знайдемо. Добре. Говоріть, що у вас.